Я вітаю всіх на ліпленні. Сьогодні, як ви бачите, ми будемо ліпити персонажа з Gravity Falls, це Мейбл Пейнс. Нам для цього знадобляться такі кольори, як коричневий, малиновий, ось такий кольоровий, колір шкіри, я буду такий використовувати, щось подібне. Або більш жовтий, чорний обов'язково. Тут у нас теж зірочка, від неї такі кольори йдуть, фіолетовий, зелений та помаранчевий. Спідниця також фіолетова. Ну, у мене такий колір є, трошечки світліший, ну нічого. Чорний обов'язково. І для очей, для бровей, і для взуття нашого, так? Приблизно. Так. Ну і можна білий, сірий. Білий для очей, для рота, для наших шкарпеток. Потихеньку так можна починати. Ну, це я зараз приберу. Так, і почнемо з голови. Найцікавіше і найважче, що у нас є, це голова. Беремо кульку, робимо. Тепер кульку цю трішечки стягуємо, щоб вона була у нас більш витягнута. Ось, наприклад, така більш циліндрична, щоб вона у нас вийшла. О. До нього беремо коричневий. Будемо зараз робити зачіску. Нам для цього знадобиться майже весь, що у нас тут лишився, колір. Так. Розминаємо його добренько. Так, і тепер робимо і довгий. Можна ще розтягнути, якщо виходить. Головне, щоб не приклеїлось. Так. І тут ми вже можемо трішечки поділити. Я отак розділю трішечки. Один кінець більш кругленьким роблю. Це буде у мене зачіска. Зачіска буде лежати таким чином. От. А інша частинка буде у нас з іншого боку знаходити. До речі, тут ми можемо це відрізати. Воно нам поки що тут не знадобиться. А знадобиться воно нам ось з іншого боку. Так. Отакі шматочки, щоб одна частинка потрапляла на іншу. І закривала собою частинку обличчя. Бачите, приблизно так. І заводимо її за голову. Тут можна зайве відірвати, згладити трішечки. Так, а ось тепер, оці шматочки, які ми з вами розгладили, от зараз якраз тепер час для них. Час для них прийшов. Так, розтягуємо. Отак розтягуємо. Так, впізнаєте вже. Так, трішечки
шматочок відчіп. Ну, так, о. Ось це проділ на голові, він має бути обов'язково. І ззаду ми чіпляємо іншу частинку. Тут це все треба згладити. От, і має воно лишитись ось так. На голові у нас є такі шматочки, краплинки волосся. Вони прямо виглядають як краплинки. Вони у нас ось тут кріпляться. Невеличкі такі шматочки. Ми їх отак от один до одного. Ось. Прикріпили. От і тут вона лишається. Так. Трішечки передавимо. Ось уже в неї, бачите, обличчя вже вимальовується. Це вже добре. Гарний знак, як то кажуть. І тепер можна причепити сюди вушко. І не одне, а два. Так. А ну, ось так. Завжди я беру більше, ніж треба. Така у мене є проблемка. Ой, куди? Ні, зачекай. Так, голову трішечки здавлюємо, а цю частинку навпаки. Розтягуємо, щоб вона стала трішечки більшою. Ось приблизно так. Так. От, як же я сказав, у нас є такі невеличкі частинки. Ми з них робимо просто кружечки, потім їх роздавлюємо. Можна скористатись стеком зараз. Ось такий, наприклад, стек. Можна зробити ось такі вушка. Вушка у нас стоять ось тут. І тут у нас частинка йде. Такі невеличкі частинки. Так. І тепер у нас, що у нас? Тепер у нас шия невеличка. Тут робимо отвір. І туди оцю шию ставимо. Так. Далі. Що нам тепер потрібно? Можемо трошечки продавити, де у нас буде ротик. Приблизно ротик у нас. Тут у нас проходить ротик. От до цього у нас є білий пластилін. І ми можемо зробити таку трошечки витягнуту ковбаску. Нам вона потрібна трошечки більша по розміру рота. І тепер трошечки її здавлюємо. І можемо тепер ось сюди поставити. Так, а тут трішки щоки ми натягуємо ось сюди на цю усмішку. Трішечки піддавлюємо.
Так. Наступне, що в нас буде, це очі. Теж беремо кульку. Ділимо на дві частинки, як завжди. Так. І можна одну із них поділити ще раз на дві. Так, покатали. Так, а ну, має цього вистачити, напевно. А може ні. А може так. Зараз буде видно. Приблизно так. Близько очі один біля одного. Також вони близько до роту. Сюди ми ставимо носика. Маленьку таку частинку кругленьку ставимо. Так, відриваємо шматочок. Просто кругленьку частинку ось таку скручуємо. Вона має бути невелика і не маленька. Трошечки менше. Так. Просто кружечок. Просто приліпити. Так. Коли справа стосується просто кружечок приліпити, це обов'язково треба кудись тікати йому, бо він так не може. Так. Для об'єму на волосі трішечки я взяв ще одного. Коричневому трішечки будемо підправляти. Так, і тут також трохи додамо. Щоб голова була трішечки об'ємнішою, ніж вона зараз виглядає. Так, о. Це вже воно, це вже більше схоже. Так, є. Далі. Треба зробити очі. Беремо чорний. Поки що трохи. Далі подивимось, як піде. Ставимо ці крапочки рівно посередині. Стой, куди йдеш? Я сказав посередині. І тут посередині. Так, а тепер зробимо брови
Иди. Так, для пробу беремо невеличкий також шматочок. Зараз його поділимо. Ось тут на волосі. І тут також на волосі. Тепер вій. Трошечки вій. Зовсім трошечки. Так. Так, робимо вії. Ділимо на дві частинки. Ось такий кружечок. Трішки сплюскуємо. Розрізаємо його на дві частинки. Отак. І кріпимо з боку на очі, за очі навіть, щоб вони у нас були ось, ось тут. Те саме роблю з цим, також зробив кульку, роздавив, трошки надрізав. І туди за очі. Отак прикріпили. Чудово. Так, і нам потрібен для зубів спеціальні металічні ці скоби. Ось такий шматочок. Так, зробили з нього ковбасочку. Маленькими такими. Там їх три штуки. Так. Щось дуже занадто багато. Так. І тут трішечки роздавлюємо. І ще маленьку-маленьку частинку теж посерединці. Так, тут все зробили. Виконали. Тепер далі наступне. Одяг. Нам треба зробити комірець на светері. Так. Зразу робимо все тіло повністю. Ось такий велика така частинка. Беремо звідси частинку на рукава. Відділяємо. Робимо кульку. Потім зверху здавлюємо по кругу, щоб у нас такий трішечки конус вийшов зверху вуще, знизу ширше. Можна постукати отак. Можна пальчиком повдавлювати нижню частинку отак от. Трошечки постягувати. Отак от.
наприклад. І зверху робимо комірець. Отак от стягуємо, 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 стягуємо. Продавлюю серединку. І трошечки його декорую. Ось такими частинками. Просто такі відбитки роблю. Відтискаю. Так, тут у нас шия є. Шию ми сюди поставимо. Ось так. І сам светр тепер сюди. Ось так. Цей, як його там, комірець трішечки наперед протягуємо. От, з цього у нас будуть рукава. Може тут навіть забагато, трішечки зараз подивимось. Ось такі шматочки. Так, руки, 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 руки. О. А ні, нормально. Може хіба що трошечки так підрізати і вже краще. Так, знизу по колу. Теж розширяємо отак от. Ось вони зараз у мене майже однакові. Тут теж трішечки частинку приберемо. Ось. І ручки тепер прикріпляємо знизу. Отак, щоб вони були тут у нас. І тут. Так само донизу. А тепер спідниця. Спідниця у нас буде... під светром. Не дуже багато її, трошечки візьмемо. Ось так. І з цього ми робимо спідницю. Зробили кульку, здавили так от, ой, куди ти втік. От, і по колу тепер отак от розтягуємо. Потім можна отак от здавлювати, прокручувати, розширювати її. Ось вона стає вже. Як ви бачите, стає вона справжньою спідницею. І тут у нас лишились тільки ніжки і ручки. Ну, ще й малюночок може зробити. Так. Беремо знову ніжки, ручки. Ручок майже не видно, там в основному у нас йдуть пальчики. Я отут так придавлю. Протягну отак, о. О. Ось у нас такий шматочок. Можна зробити ось таких дві частинки, дві таких кульки, так, кульки, до яких ми прикріпляємо пальчики. А, пальчики у нас будуть трошечки менші. От, наприклад, кулька зробив трошечки ковбаскою її і приставив отак раз.
ковбаскою і приставив її ковбаскою і приставив її. Така може бути рука. Всі інші методи я показував у минулих уроках. Уже були. Так. У мультфільмах не 5 пальців роблять, дуже рідко коли роблять 5. Зазвичай роблять 3, а четвертий це великий. Так. І тепер ноги поїхали. Такий шматочок. Щоб однаковий був. Так. Так, тепер білий. Трошечки може довшим зробити отак от. Так, і тепер білий, як я вже говорив. Ось такий білий шматочок, що я з ним роблю. Я його поділю на дві частинки, як завжди, щоб мені так зручніше виміряти. Тепер такі шматочки відріжу. Ось такі шматочки. Щось вони не однакові. Так. Ще трошечки. Ну, хоча б так. І тепер, що я роблю? Розплескую, видовжую. І ось так обкручую. Тут те саме, розплескую, трошечки видовжую. Тепер зложуємо, щоб воно було все одного розміру. Так. Тут, як я вже говорив, у мене утвори зроблені. Сюди можна спокійно ставити ніжки. Ось так. І тут у нас отакі маленькі кружечки, я до них висуття буде чіплятись. І додаємо сюди чорного. Чорний.
Так, на дві частинки, як завжди. Так, воно буде однаковим. Так. Робимо з цього такі ж самі кругленькі млинці. Здавлюємо, наскільки виходить. І додаємо сюди пілого. Так, розплескуємо, трошечки здавлюємо, щоб воно вийде вже не було. І так само ставляємо сюди біленьке. Так. Так, маю надію, що буде стояти воно потім нормально. Краще, якби не нормально, а добре. Так, от так вона в мене вийшла. А зараз, так, трішечки її светр, трошечки так стягнути. Зробимо зірочку маленьку. Не знаю, чи вона в мене вийде. Ось така кулька. Кулька буде. Багато зайвого вже буде, я вже відчуваю. Придеться зрізувати трішки, зрізати трохи треба буде. Так, ось така кулька. І ми її зараз поріжемо. Нам треба зробити п'ятикінцеву зірку. Ну, така зірка у мене прямо. Як кажуть, та ти що? Так, тепер ми її трішечки підмоделюємо, підкоригуємо. А ну, давай зберися, будь гарна зірочка. Давай, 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 будь гарний, гарний. Ну, давай, давай, давай. Ножки гостренькі. Усмішка на обличчі, давай. Бо мені треба, щоб гарно було. Гарна зірочка, трошечки велика, але нам зійде. Так, і тепер. Тут у нас ще смужечки мають бути. Фіолетова перша йде. Так, робимо такий конус, щоб вона була як треба. Подовжуємо, а потім роздавлюємо. До неї чіпляємо ще зелену. Ось такий зелений. Тепер така частинка. Тепер прикладуємо. Розтягуємо і розплющуємо. І додаємо сюди ще помаранчевий. Ось помаранчевий такий у нас. Теж зробили гостреньку таку. Ще гострішу. Приклали сюди,
поруч біля зеленої, і тепер роздавлюємо. Тут можна надрізати, отак. Так, трошечки зайве є. Зараз відріжемо. Ось типа Мейбл. Чекаю на ваші роботи. Обов'язково фотографуйте, надсилайте. Бажаю вам вдалих робіт. Бувайте!